80 мільйонів євро виділила міжнародна конференція донорів на завершення будівництва нового безпечного укриття над аварійним четвертим блоком Чорнобильської АЕС. Ці гроші дозволять без затримок продовжити роботи, але всю суму ще не зібрано. Кошти має надати Європейський банк реконструкції розвитку, йдеться у повідомленні установи. Нагадаю, нове укриття повинні добудувати до 2017-го.